В Україні пік вітрянки. Про це заявила заслужений лікар України Раїса Мустовенко. Інфекційні хвороби мають свої підйоми і спади, які з певною періодичністю повторяються. Кілька років тому був спалах кору, ще раніше у 90-х роках дифтерії, кажуть медики. На Івано-Франківщині говорити про спалах вітряної віспи підстав немає, запевняють в обласній інфекційній лікарні. Втім, допомогу медиків від цієї недуги за 4 місяці цього року отримала 41 людина. Зростання захворюваності на вітряну віспу спостерігається і з початку зими, кажуть медики. Втім, зараз також реєструється багато випадків цієї інфекції. Вітрянка посідає в Україні друге місце за поширеністю після гострих респіраторних захворювань. За статистикою, кожна п'ята дитина отримує ускладнення при цьому захворюванні. Якщо ж на вітрянку захворіє дорослий, то ця хвороба переноситься набагато складніше, ніж у дитячому віці. В нашому стаціонарі всі випадки були важкі, 18 з них пройшло через реанімаційне відділення. І тому такі хворі заслуговували на увагу, і, звичайно, в цих випадках сама вітрянка була небезпечна своїми ускладненнями. Зокрема, менінгоенцефалітами, іншими ускладненнями бактеріального характеру. Вони всі видужали, летальних випадків не було. За останній місяць у столиці України і в інших містах відзначено зростання захворюваності на цю інфекцію. Говорити про пік вітрянки на Івано-Франківщині підстав немає, запевняють лікарі. Втім, якщо за минулі роки на Прикарпатті на вітряну віспу захворіло близько 50 осіб в рік, то за 4 місяці цього року медичної допомоги потребувало вже більше 4 десятків хворих. Ця інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. І, звичайно, зараження відбувається при контакті з хворим. Причому треба відмітити, що вітрянка – це одна з найбільш контагіозних інфекцій. Передається вона майже на 100%, так можна сказати. І хто не хворів, то обов'язково захворіє. Звичайно, якщо хворіють дітки, вони хворіють в легкій, середньоважкій формі. А важко хворіють діти до року. Ми мали такі випадки і дорослі. Всі, хто спілкувався з хворим, мають бути ізольовані на 21 день. Повертатися в колектив можна не раніше, ніж через 5 днів після появи останнього елементу висипу. Також медики радять часто провітрювати приміщення, де лежить хворий, та робити вологе прибирання.